Командир підрозділу Збройних сил України Роберт Бровді на псевдомадяр також записав звернення щодо зґвалтування в школі на Закарпатті. Слів військових не добирав, попередив всіх, хто намагатиметься зам'яти цю справу. Перше-наперше, в мене попередження, прохання до молоді, отої неповнолітньої, чоловічої статі у більшій степені. Ви коли наступний раз захочете своїми дракончиками погуляти, то ви дуже файно подумайте, щоб ваше життя не стало зіпсутим до його останку на все майбутнє. Гарно подумайте, чи варто з пивасиком чи без лізти до неповнолітніх дівчат, чи робити якусь іншу біду. До тих трьох хлопців у мене дуже просте звернення. Хлопці, ото переднім прибором спрацювали, тепер готуйтеся. Ваш задній прибор – пукани. Все життя за те буде відповідати. Моя вам порада – ідіть, здавайтеся і моліться. Моліть, щоб вас все ж таки посадили, а не виправдали. Так в тюрмі просто менше вашим пуканам дістанеться, а може через років 10-12 вийдете з мінімальним правом на мирне цивільне життя. У мене привіт в Оловецькій прокуратурі. Хлопці, я не бажаю тим з вас, у кого є дівчата, бути у другому, ніж прокурорське амплуа в ситуаціях, якщо, не дай Бог, таке станеться. І основне, Закарпатський обласний апеляційний суд, не називаючи прізвищ, той організм правосуддя в Закарпатті, м'яко кажучи, скомпрометований на вирішення будь-яких питань за бабоси. І тому є купа підтверджень. До мене прохання до діючих суддів Закарпатського апеляційного суддя відповідально віднестися до розгляду цієї справи, котра, сподіваюся, набере такого шаленого розголосу, що всі обставини будуть перез'ясовані і відповідні винуватці, окрім насильників, ті, котрі спонукали розвиток таких подій, будуть відповідним чином покарані.